Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Україну з візитом відвідав прокурор Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Він приїжджав до Києва на міжнародну конференцію «Об'єднані заради справедливості. Відповідальність за напади на цивільні об'єкти». Карім Хан побував у клініці Охматдита, а разом із генпрокурором України Андрієм Костіним дав каналу ICTV ексклюзивне інтерв'ю. Тож дивіться за мить і до зустрічі. Я вітаю вас сьогодні. У нас в гостях прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан і генеральний прокурор України Андрій Костін. Я вітаю вас, панове, дякую, що знайшли час для нашого інтерв'ю. Пане Хан, перше питання у мене буде до вас. Насамперед хочу спитати про те, що вже рік, як працює в Україні офіс Міжнародного кримінального суду, я б хотіла спитати про те, як би ви оцінили його роботу і наскільки цей офіс допомагає вам у розслідуванні тих воєнних злочинів, над якими ви працюєте? Думаю, що надзвичайно добре і ефективно. Результати очевидні для усіх. Ми ще з 22-го постійно стежимо за ситуацією в Україні. Та відкритий офіс дозволяє команді бути тут, і Міжнародний кримінальний суд вже видав 6 ордерів на арешт. І не лише проти Путіна і Львової Білової, а й чиновників, міністра оборони, інших. Вчора я разом з вашим прокурором Андрієм Костіним відвідав Охматдит. Жахлива атака. І оскільки ми були не в Гаазі, а тут, ми протягом доби могли оглянути наслідки удару по будівлі, швидко зібрали свідчення злочину. Чудова робота команди прокурора Костіна. Тож такі спільні зусилля з міжнародними партнерами не дозволять винним уникнути покарання. Це реальний шанс притягти до відповідальності причетних до злочину проти українців. Дякую. Наступне запитання, те, яке, напевно, сьогодні найбільше цікавить українців. Якою буде відповідь Міжнародного кримінального суду на поведінку Монголії, яка замість того, щоб арештувати Путіна, влаштувала йому теплий прийом? А ви знаєте, в Україні це сприйняли як такий тривожний прецедент, тривожний сигнал. І, знаєте, це таке підірвало нашу віру в інституцію, яка відповідає за світовий правопорядок, і взагалі підірвало нашу віру в справедливість. Якими діями будуть дії Міжнародного кримінального суду і що в кінцевому підсумку слід очікувати Улан-Батору? Судді видали міжнародні ордери на арешт. Отже, це міжнародні зобов'язання кожної країни їх виконувати, співпрацювати з нами. Прикро, що Монголія не поважає їх, не дотрималася і не виконала домовленості. Та я заохочу вас не засмучуватися через це і не розчаровуватися. Коли в Югославії створили трибунал, Мілошевич, Караджич, Младич ще не були затримані. Ми об'єднані, сконцентровані, тож є перспектива, що це рішення щодо арешту буде виконано. Ми повністю розуміємо, що Путін в цей час, в цьому випадку, просто використав Монголію в своїй геополітичній грі. Це приниження Монголії як держави. Я не хочу оцінювати, чому саме вони так поступили, але, безумовно, наслідки для цієї країни будуть відчутними. Це можуть бути як політичні наслідки з точки зору невиконання своїх зобов'язань за міжнародним договором. Я не виключаю, що можуть бути на якомусь етапі і якісь економічні наслідки. Зараз всі країни, які цивілізованого світу, всі країни, які є підписантами Римського статуту, повинні безумовно підтримати незалежність Міжнародного кримінального суду, бути готовим до таких викликів і бути в діалозі з тими країнами, в які Путін може спробувати поїхати задля того, щоб намагатися показати, що міжнародне право не працює. Міжнародне право працює. І доказ тому, що два роки, ну скільки, півтора роки нашому ордеру, да, першому ордеру на арешт, півтора роки він же не був в жодній країні, яка має зобов'язання його видати. Це перший випадок. Головне, щоб не було другого. I think we've seen that, Думаю, що його подорожі за кордон до держав-учасниць Римського статуту – це виняток, а не норма. Урок для усіх нас, для кожної держави такий. Ми не знаємо, що буде завтра, хто і яку країну захоче захопити, хто опиниться під загрозою вбивства, яку інфраструктуру атакують. Але є можливості робити правильні речі. А це означає більше шансів у майбутньому, що інші країни підтримають одне одного в потрібний момент. Щоб закінчити тему з Путіним, чи вірите ви, що в кінцевому підсумку Путін опиниться на лаві підсудних у Гаазі? God knows.
Господь лише знає. Та я думаю, що для будь-якого лідера, яким би сильним він не був, яку б потужну армію не мав, дуже некомфортно перебувати в галереї сорому історії. Вони втікачі від суду. Їх розшукують 125 країн. Чи хочуть вони далі бути такими втікачами? Не думаю, що люди з ордерами на арешт можуть спати спокійно. Вони не мають відчувати, що справедливість неможлива. Треба пам'ятати, не всім можна жертвувати заради політичних цілей. Звинувачення дуже серйозні. Справи будуть розслідувати сміливі, незалежні і добре підготовлені судді Міжнародного кримінального суду. Я б хотів додати, безумовно, да, це звичайне питання, яке ми завжди чуємо. Ну, по-перше, наша робота з прокурорів, слідчих, наша робота з паном Карімом та його командою – це зібрати докази, підготувати справу, задля того, щоб вона була готова для розгляду в суді. А по-друге, все може бути в історії людства, і було багато прикладів того, як люди, яких ніхто не мріяв побачити за ґратами в суді, опинялися там. Але хочеться вірити в справедливість. Ну, ми ж працюємо. Якщо, знаєте, наша робота, вона пов'язана з постійним оптимізмом. Тому що ми працюємо в такому режимі, де дуже складно передбачити результат. Ми працюємо заради результату, який ми маємо створити. Тому без оптимізму це неможливо. Тому я дуже радий, що ми з паном Карімом і його командою ми маємо такий оптимізм. Оптимізм – це добре, та необхідно бути реалістами. Ми розуміємо, всю нашу роботу піддадуть сумніву, усе, що ми презентуємо, можуть розкритикувати. У нас є обов'язок ґрунтовно довести наші обвинувачення. Дуже легко відкидати кримінальні звинувачення, якщо ти їх об'єкт. Та якщо хтось вважає, що справа політична, що це нонсенс, тоді чому люди тікають і не хочуть відповісти у суді? Чи ви боїтеся правди? Наступне запитання для вас двох. Нещодавно Україна ратифікувала Римський статут. Це дуже важлива подія. Але Україна в даному випадку скористалася статтею 124, за якою юрисдикція суду протягом 7 років не буде розповсюджуватися на скоєні воєнні злочини або громадянами України, або злочинами, скоєними на території України. Я би дуже хотіла, щоб ви пояснили, що це означає і для суду, і для України, і для розслідування тих воєнних злочинів, над якими ви працюєте. Я підтримую рішення уряду, парламенту, президента України і прокурора у цьому історичному рішенні, адже це в інтересах України і підтримка міжнародного права. Президент Зеленський чітко дав зрозуміти, він хоче справедливості для українців і притягнення до відповідальності Росії за її атаки. Думаю, треба проаплодувати Україні. Ви надіслали дуже потужний сигнал світу, що українці вірять у справедливість, як українську цінність і важливу норму для світу. Це історичний момент для України. Дуже дякую, Каріме, за таку оцінку наших зусиль, але це спільні досягнення. І мені здається, що ті досягнення, реальні досягнення, той рівень співпраці, це не тільки 6 ордерів на арешт. Це дійсно відкриття польового офісу. І давайте не забувати, що це не просто результати, давайте називати відносно кого ці результати, включаючи президента Путіна. Давайте не забувати про ці досягнення, тому що це безпрецедентно. Давайте не забувати про швидкість нашої роботи, тому що ми працюємо для постраждалих від воєнних злочинів. Вони мають відчути цю справедливість, вони мають відчувати, що ця робота, вона приносить свій результат. Знаєте, ця ситуація змінила правила гри. Світ бачить Україну інакше. Не лише через стійкість, відмову здаватися і рішучість протистояти ворогу. Сьогодні президент Зеленський продовжив свою ініціативу об'єднання за справедливість. І це важливо. Черчилль та інші лідери світу після завершення Другої світової війни багато говорили, та не зробили того, що робить Україна тепер. Люди у світі мають відчувати силу закону. Україна вирішила бути державою, де панує верховенство закону. Кожна людина, кожен прокурор, не лише я, той, хто хоче миру і справедливості, має принаймні спробувати підтримати мир і справедливість для народу України.
Я все ж таки додам. Дуже дякую, Каріме. Тут, знаєте, це унікальна зараз дискусія. От ми так обговорюємо це в дуже такий, з дуже важливих точок зору. Але головне, те, що сказав Карім Хан, головне, давайте не забувати, що Міжнародний кримінальний суд – це додатковий, це комплементарний механізм. Він і був створений для тих випадків, коли національні системи з якихось причин або не можуть, або не хочуть переслідувати за воєнні злочини. Тому що зобов'язання в кожного з нас, в кожній країні переслідувати за воєнні злочини, чи то в національному кримінальному кодексі, чи то міжнародні зобов'язання відповідно різних конвенцій. Але якщо країна не може і не хоче, то тоді створили спеціальний механізм, щоб захистити жертв, постраждалих від воєнних злочинів. Наш випадок абсолютно унікальний, тому що Україна хоче і може розслідувати воєнні злочини. Але існують певні прогалини. Наприклад, ми не можемо переслідувати Путіна, а Міжнародний кримінальний суд може переслідувати Путіна. Ми не можемо ще поки переслідувати за злочини проти людяності. У нас немає, на жаль, такого складу злочину. А Міжнародний кримінальний суд може. І всі 6 ордерів на арешт, вони є комплементарними за своєю природою. Тому що там Путін, а там злочини проти людяності. До речі, воєнні злочини не мають громадянства, не мають національності. Вони і називаються міжнародними, тому що вони... Важливо, да. І це дуже важливо. Ми розслідуємо і будемо розслідувати все. Пане Андрію, українців дуже цікавить нас, як вплине ратифікація Римського статуту на якість і темпи розслідування воєнних злочинів, які робить і українське правосуддя, і ваша, і Генеральна прокуратура. Як вплине це на якість і темпи? Я розумію, що на вересень минулого року їх було 103 тисячі воєнних злочинів. Скільки їх зараз і наскільки це прискорить цей процес? А по-перше, зараз ми розслідуємо більш ніж 137 тисяч випадків воєнних злочинів на додаток до великих проваджень, які стосуються злочину агресії та злочину геноциду. І ми розуміємо, що це не всі випадки, тому що ми не маємо доступу до тимчасово окупованої території. І ми розуміємо, що там те, що відбувається там, це також терор цивільного населення та наших військовополонених на системній основі. Я хочу відмітити, що ще до того, як Україна ратифікувала Римський статут, ми системно працювали з інституціями Міжнародного кримінального суду щодо навчання, в тому числі наших прокурорів і слідчих. Тому що ми, збираючи докази будь-якого воєнного злочину, ми не знаємо, чи цей злочин буде доданий до якоїсь великої справи, яку потім буде розслідувати Міжнародний кримінальний суд. Тому для нас з першого дня дуже важливо, щоб стандарт збору доказів, стандарти доказування, які ми використовуємо в національній системі, відповідали стандартам Міжнародного кримінального суду, тому ми все зробили вже для цього. Ратифікація Україною Римського статуту означає, що Україна приєднується до родини 125 країн, де поважають закон. Друге, Україна може пропонувати кандидатів на посаду суддів. Третє, Україна має право пропонувати поправки до статуту, щоб вдосконалювати міжнародне право. Ми маємо юрисдикцію для створення трибуналу за злочини російської агресії. Є багато переваг, як для країни-учасниці. Голос України буде звучати чіткіше у світі. Я знаю, що ви вчора були біля Охмадиту, і мені би хотілося, щоб ви щось сказали українцям не як прокурор Міжнародного кримінального суду, а просто як громадянин світу, людина, яку асоціюють справедливістю. Що б ви побажали українцям от після відвідин Охмадиту і взагалі після чергового візиту в Україну? Коротке питання, яке потребує вичерпної відповіді. Дозвольте сказати, я пишаюся, що зустрівся з постраждалими українцями. Ми бачили директора інтенсивної терапії, двох медсестер. Одна була у інвалідному кріслі – Вікторія. Вони не покинули країну, вони служать тут, працюють під загрозою ракетних атак і дронів, щоб допомагати дітям. Я був зворушений, коли побачив стіни палати розфарбовані у рожевий колір. Там дітям проводили гемодіаліз. Діти, які боролися за життя, вони не грали у футбол чи з друзями, їх лікували.
Натомість у місце, де вони мали почувати себе у безпеці, влучила ракета. Закон має слугувати людям, щоб захищати їх. Заради кращого світу, заради дітей. Дуже багато залежить від України, як держави відреагують на події в Україні. Я натхнений, вважаю за честь бути тут. Так багато історій, виклик в тому, щоб не просто поширити це десь і забути. Необхідно працювати разом і пристрастю, рішучістю, жити і об'єднатися як країна. Не намагатися збудувати імперії влади, а бути гордим служити людству. Українці заслуговують справедливості, як ніхто інший у світі. Я вам дуже дякую за ці слова, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. І я хочу вам побажати успіху у вашій боротьбі за справедливість. Дякую.